Майже 9 мільйонів гривень передбачено з обласного бюджету на реалізацію програми підтримки учасників АТО, їх сімей та родин загиблих воїнів. Про це мовилося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань захисту прав учасників і ветеранів антитерористичної операції. Далі у сюжеті. Найбільша частина суми, майже 2 мільйони, було витрачено з обласного бюджету на допомогу бійцям та їхнім родинам, на їхнє лікування, реабілітацію, відпочинок. Майже 800 тисяч було профінансовано на покращення житлових умов бійців. При розподілі коштів, кажуть депутати, важливо, аби були враховані побажання самих воїнів та членів їхніх родин. Поступають від них пропозиції, ми їх розглядаємо, вносимо в проекти, рішення і налагоджена добра співпраця. І це, я розумію, що інколи це дуже мало, що ми можемо віддати тим людям, хто захищає нашу батьківщину, а особливо тим родинам, які понесли втрату, але по мірі можливості будемо намагатись робити і більше, і більше, і більше. Час від часу виникають спірні питання, кажуть самі учасники АТО. Так, наприклад, нині отримати кошти на покращення житлових умов часто не можуть ті, хто живе у гуртожитку чи взагалі у бараці, бо допомогу на ремонт дають тільки власникам помешкань. Але такі проблеми можна вирішити, внісши зміни до обласної програми. А загалом співпраця з місцевою владою на досить високому рівні. Співпраця з місцевою та обласною радою, напевно, найліпша в Україні. Що ми зробили в Україні, це ніхто ще не зробив. 56 квартир учасникам бойових дій без єдиної державної копійки. Нігде це не зроблено, розумієте? Ми їздили в Харків, в Київ їздять, хлопці просять нас. Ну, ми говоримо, що вони в шоці, як ви так зробили? Ще одне питання засідання – меморандум про взаємодію між Івано-Франківською обласною радою, обласною держадміністрацією, міською владою та організаціями учасників бойових дій та сімей загиблих воїнів. Є афганці, хлопці, теж, які воювали. Є хлопці старші вже, ну, наші батьки, які були в Чехословакії, хтось був в Чечні, розумієте? Це має бути єдине братство, яке бачило війну, розумієте? І коли ми будемо всі разом триматись, то, по крайній мірі, нашим окупантам буде дуже важко нас зламати.